Ми з Світланкою вже говорили сьогодні, що відзначається в Україні, в світі. І в Україні, і в світі. Так, одне дуже цікаве свято, і з приводу якого сьогодні до нас завітав дуже цікавий гість. До нас завітав Ігор Чернов, власник туристичної фірми та екскурсовод. Доброго ранку. Доброго. Сьогодні поговоримо про визначні пам'ятки Мукачева, ну і, можливо, Закарпаття, якщо у нас буде час на це. Що б ви хотіли розпочати? Що таке найцікавіше у Мукачеві є, про що люди, можливо, не знають, але всі бачать перед собою, проходять повз, але не знають історію? Якщо дозволите, я спочатку скажу, що це свято могло би бути святом Закарпаття. Тому що, на мою думку, такої кількості пам'яток, визначних місць, історичних місць, як є на Закарпатті, на душу населення не приходиться ніде в Україні. І це і природні пам'ятки, і пам'ятки історичні, і пам'ятки архітектурні. І це все відноситься до різних періодів нашої історії. Тому це точно наше свято. Що стосується нашого міста, найкращого міста в світі, то в нашому місті є багато того, чого нема в інших містах України. Ну, наприклад, коли туристи з інших міст, а, до речі, наше агентство приймає до 12 тисяч людей в рік на екскурсіях. І от приїжджають туристи зі сходу України, бачать Білий палац і зачасту кажуть, де палац? Ну, а він дійсно у нас трошки такому стані. В такому не дуже приглядному стані. І вони кажуть, де це палац? І так якось зверхньо. Так от я їм завжди кажу, агресивно кажу, а ви візьміть і на пальцях двох рук перерахуйте в Україні палаци 17 століття, а це лише частина нашого Білого палацу. 17 століття – це та частка, яка справа, якщо дивитися на вхід палацу. В Україні мало кам'яних будівель такого віку, і тому зверхнє відношення до цього палацу – це неоправдано. В нашому місті є гра-лавачка, на якій часто бувають наші мукачівці, звідки відкриваються чудові краєвиди, але це місце, де колись був найбільш східний опідум кельтів. Кельти, гали – це люди, які жили, ну, які у нас пов'язані в думках з Францією, Ірландією, Шотландією. І з мультиком. З мультиком просто рік зробилися. Але вони жили і тут, у нас. І вони заснували перше місто, до якого можна було ще наприкінці 19 століття доторкнутися, до каміння з цього міста. На жаль, галів розбили даки. Це було в 50-му році до нашої ери. А даків розбили римляни, які прийшли сюди і закінчили тут Другу Троянську війну. І це все поблизу Мукачева. Оці всі історичні події, які дуже класно змальовані в голівудських фільмах, вони могли проходити тут, біля нашого міста. Ну, правда, міста Мукачева тоді, як такового, ще не було, але все ж таки це наші околиці. Ну, так. Про архітектурні споруди Мукачева і, наприклад, Кирило і Мефодій. Це ж, можна сказати, єдиний пам'ятник, є копія у Києво-Печерській лаврі. Це ж також унікально, правда? Ну, є така традиція в Мукачеві, в Закарпатті взагалі, вважати, що Кирило і Мефодій були у нас в місті. Може, вони і не були, але ми дуже... Але говорити про це треба. Дуже хочемо про це вірити. І дійсно, подивіться на карту Європи, подивіться, де знаходиться Мукачево і де знаходяться Салоніки. Це чітко по карті, якщо дивитися, по вертикалі. Вони йшли по прямій. Якщо вони, виконуючи свою моравську функцію, моравську місію, йшли в Моравію, то я би теж пішов прямим шляхом. Вони пішли строго на північ і дійшли до нашого міста Мукачево. Ну, а сам пам'ятник – це, безумовно, видатна скульптура, яка не тільки прикрашає наше місто, але й прикрашає святиню православ'я України – Києво-Печерську лавру. І ми можемо цим пишатися. Ми взагалі закарпатці – це люди, які можуть пишатися своїм краєм, і ми любимо пишатися своїм краєм. Ми навіть десь трошки готові прихвастнути. Коли на Кубі вийшло раз так, що я побачив надпис про те, що
Мукачево на Кубі, в Гавані, в одному сигарному магазині побачив табличку, де був перелік табачно-сигаретних фабрик, які мали право випускати в Європі, мали право випускати кубинські сигари, і там було місто Мункач. То я всю нашу групу 10 разів підвів до цієї таблички. Правда, мені прийшлося доказувати, що Мункач і Мукачево – це одне й те саме. Історичні пам'ятники, вони ж для чого потрібні? Вони потрібні для пам'яті, да? Тобто це мова про минуле. Але це не тільки минуле, це і майбутнє, тому що пам'ятки нам потрібні для того, щоб ми або робили так, як робили наші предки, які це будували, або навпаки, робили не так і не брали з них приклади. Є гарні або погані приклади. Ну і, наприклад, ми можемо пишатися тим, що наші предки будували дуже швидко. Наприклад, на днях прем'єр-міністр України сказав в прямому ефірі одного з телеканалів, що у нас, ну ви ж розумієте, що ми за рік не можемо побудувати школу в Україні. Добре? У нас в Мукачеві за 2 роки побудували театр колись, за 2 роки побудували нашу ратушу, за 1,5 роки побудували собор Святого Мартина. За 11 місяців побудували будівлю нашої сучасної поліції, колись окружного суду. За 8 місяців побудували весь торгівельний ряд від готелю «Стар» до перехрестя площі Миру і вулиці Ярослава Мудрого. Але школу не можна. Але це було дуже давно. Це було, і не було ні одного підйомного крана, і не було ні одного самоскида. Але наші предки могли це робити. Головне бажання. І вміння. Так. Ну, не можна минути, звичайно, увагою найвизначнішу пам'ятку Мукачева – це замок Паланок. І трошечки можете розповісти, ну, про історію замку знають всі, але чому саме ця споруда на Закарпатті є найпопулярнішою? Щоб не забути, я хотів би похвалити зараз керівництво замку. Я завжди трошки ругав керівництво замку, але зараз є привід похвалити. Там ідуться величезні роботи по наведенню порядку, по благоустрою замкової території. І це дуже приємно. Зараз є привід пишатися не тільки минулим, але й сучасним і, надіюся, майбутнім. Справа в тому, що Мукачевський замок – це найбільша фортифікаційна споруда Закарпаття. Це споруда, яка дійсно була неприступною, і вона включала в себе не тільки те, що ми бачимо на Замковій горі, і це нам відомо, 4 ступені оборони замкового комплексу, передзамча, нижній, середній і верхній замок. Але в 1710 році Ференц ІІ Ракоці побудував на місці колишнього старовинного валу, на якому був паланок, власне від цього і назва села, яке оточувало замкову гору, і назва замку. Так от він побудував там новітню по тим часам технологічну споруду. Це була система бастіонів, 7 бастіонів. Це земляні бастіони. І це не є відхід до старовинних технологій. Це навпаки. Тоді земляні бастіони – це була новітній крок в фортифікаційному мистецтві. І ці 7 бастіонів по карті Google ви можете подивитися і сьогодні, їхні залишки. І це не досліджується. І, на жаль, мукачевці не знають, часто жителі села Паланок, що вони живуть прямо під цими величезними фортифікаційними спорудами. Ну, подивіться карту Google, там чітко 7 зірочок, 7 бастіонів. А бастіон – це, до речі, одна з найновітніших на той час систем, тому що було 4 системи укріплень. Взагалі в світі, за всю історію світу було придумано. От бастіонна система – це на той момент сама новітня система. Мукачевський замок, його останні споруди, оці земляні бастіони, побудовані по системі маршала де Вобана. Це видатний французький фортифікатор. В Мукачевському замку є стільки незвіданих сторінок, що нам би, звісно, екскурсоводам, жителям Мукачева, варто хоч доторкнутися до того, що
є в колодязі Мукачівського замку. Ми знаємо, що там є замуровані двері, там є потаємні ходи, там, напевно, є підземні ходи, які, про які всі говорять, але які не досліджені. Але є люди у нас в Мукачеві, які досліджували самотужки, абсолютно на любительських таких началах, досліджували пустоти, які ведуть від Мукачівського замку в сторону річки Латориці. І я знаю людину, яка методом цим напівнауковим, але він володіє цим методом, дослідила, поставила точки і по цим точкам провела лінію. І ця лінія співпадає з легендою, розумієте? З легендою. І навіть з тим, що дослідили археологи, коли чистили колодязь Мукачівського замку. У нас дуже багато загадок. Я всім туристам кажу, приїжджайте через 20 років, ми вам розповімо. Не знаю, що буду казати їм через 20 років, але все ж таки. Але вже замовили собі клієнтів, так? 20 років я вас чекаю. Так. Дуже шкода, що не збереглися ніякі речі, можна сказати, у замку Паланок. Вони всі за кордоном, наскільки відомо. Ні, вони не за кордоном. Вони багато за речей в Ужгородському замку. Справа в тому, що Мукачівський... Чому? Це наші речі. Ну, так сталося, що коли створювався музей в 1945 році, музей в Ужгороді, то багато історичних артефактів було передано цьому музею. І в Ужгороді шикарна експозиція, яка в багатьох випадках створена і в тому числі за рахунок музейних експонатів нашого замку. Ну, але я мушу сказати, раз уже ми заговорили про Ужгородський замок, що там ведеться дуже велика, величезна, я би сказав, робота по створенню і роботі музейного комплексу. Тут я мушу сказати, що самі зали музею, їхня експозиція, виставки, організація цього, нам треба ще у них повчитися. До речі, нам є у кого вчитися за кордоном дуже багато комплексів, які можуть стати нам прикладом музейних комплексів. До речі, і в збереженні фортифікаційних споруд. Довелося побувати на Мальті восени. Я хочу просто сказати, що там це замок. Там біля 30 споруд різного типу, різного виду, різних. Але всі вони збережені. Всі вони збережені і до них дуже бережно відносяться. І люди там валять туристів валом. Вони на цьому заробляють і ці гроші вкладають у відновлення. Ну і правильно, в принципі. Так. До речі, ви заговорили про країни за кордоном, і одразу мені спало в думку те, що люди часто рвуться за кордон, щоб побачити щось цікаве. Але насправді у Закарпатті дуже багато цікавих місць, які невідомі нашим країнам. Сюди приїжджають туристи, і вони бачили більше, напевно, ніж жителі нашого міста. А що найбільше цікавить туристів тут, і що потрібно побачити нашим краянам у себе вдома? Ви знаєте, це так, і тут ми не виняток в світі. Часто, от колись ще в старі часи, коли у нас все було добре з іншими сусідніми нашими країнами, приїжджали москвичі, які не були в Большому театрі ніколи. До нас приїжджали пітерці, які не гуляли по набережній Неви, тому що вони живуть в спальному районі. Так і закарпатці рідко відвідують наші пам'ятні місця. І буває, у нас приходять наші туристи, кажуть, я ніколи не був на Синевирі. І їдуть на Синевир наші закарпатці. Це дуже велика кількість людей. Щодо закордонних туристів, от у мене минулий тиждень був, спочатку возив німців, потім фінів, а потім євреїв з Ізраїля. І вони всі були в захваті від Закарпаття. Ну, правда, євреї були наші, закарпатські, і ми їздили не тільки по там місцям природним, але вони шукали своїх родичів, і могили родичів. І це теж пам'ятки, пам'ятки, правда, це особисті пам'ятки, але я вам скажу, ми були в селі, до слова скажу, в селі Неліпино, і я був приємно вражений, по-перше, тим, як збережено їхнє єврейське кладовище, а по-друге, наскільки люди наші, закарпатці, абсолютно інші народи, не євреї, підходили до цих туристів і з радістю хотіли підказати їм,
турист питає, я мушу їм щось дати за це. Я кажу, та ні, ви ж бачите, вони з щирим серцем, вони завжди хотіли щось. А ви знаєте, я пам'ятаю, моя бабка там бачила, чула. І оце ця щирість закарпатців, вона дуже приваблює туристів. Туристи, ми цього не розуміємо. Ми живемо в цьому середовищі, для нас це нормально. Але приїздили туристи з Луганська десь тижні два тому, і вони кажуть, ви навіть не розумієте, які у вас люди, щирі люди, мирні люди. Ваші люди не провокативні, вони не злі, вони не сердиті. Ви, каже, живете в раю. Так, живемо в раю. Так. Ну, а розкажіть трошки, коли приїжджають туристи, так, що вони найбільше хочуть побачити? Якісь природні пам'ятки чи все ж таки архітектурні? Ми завжди кажемо нашим туристам, що побачити у нас треба перше, те, чого у них нема. Перше, це природа. У них нема гір. В Україні гори, у нас був Крим, надіюсь, він буде ще у нас, але все ж таки Карпати – це є Карпати. Тобто гори і все, що з ними пов'язано. Це є гори, ліси, адже у нас на Закарпатті 60% території – це ліси, а 80% – це гори. У нас є водоспади, у нас річок, річечок, потічків, озерець у нас біля 10 тисяч і в 7 разів більше водних ресурсів на душу населення на Закарпатті приходиться, ніж в середньому по Україні. Це все красиво. Далі, у нас є долина Нарцисів, чого нема ніде. Це ж єдине місце в Європі на рівнині, де росте вузколисний нарцис. В горах він росте і в інших місцях, але на рівнині тільки у нас. Тобто природа. Раз. Далі. У нас є замки. Замки Закарпаття – це унікальні споруди, це, ясно, що це Ужгородські і Мукачівські замки – це найбільш збережені замки. Але у нас є Невицький замок. До речі, Невицький замок – це приклад і позитивного, і негативного відношення до пам'ятників історії. Позитивного, тому що його зберігав довгий час на таких особистих засадах і сторожки з підтримкою держави видатний закарпатський археолог Олександр Дзембас з командою волонтерів. Але тепер він змушений був піти, подивіться на Невицький замок. За два роки, по-моєму, два роки його там вже нема, за два роки природа взяла своє і все, що зробили хлопці, дівчата, студенти, школярі, воно заросло травою і кущами. І це важко дуже можна відновити. Ми кажемо їм, що треба побачити замки, як фортифікаційні споруди і як історичні споруди. Це та історія, до якої можна прямо доторкнутися. Адже це, наприклад, Невицький замок, там споруди, я не думаю, що 13-го, але 14-го століття можна прямо пощупати рукою. Це є Чинадіївський замок. Чинадіївський замок – це взагалі унікальна споруда. Не тому, що він там якийсь дуже прекрасний замок. Це невеликий замок, це другий етап оборони Великого Слов'янського путі на шляху від Верецького перевалу. Це проміжний такий форпост Мукачівського замку. Але Йосип Бартош – оце приклад людини, яка відновлює, яка поєднала сам мотив. От подивіться, це історична будівля, але він цей мотив поєднав з мотивом кохання, з мотивом, який задіває серця людей. Це просто унікальний приклад людини, яка російською мовою безсеребрянник, якому не потрібні гроші для особистого збагачення, а він робить це безкорисно, він хоче відновити історію. Це прекрасний приклад. Так от туристами ми радимо природу і наші замки, але ще наші міста. Наші міста не є середньовічними по забудові. Це є міста, які забудовані в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Але ви подивіться, от походіть по нашому місту або по Ужгороду, або по берегу. Походіть і підніміть голову. Правда, можна попасти в якусь яму на тротуарі, але загалом це красиво, це ліпнина, це прикраси. Кожен будинок – це такий міні-історичний пам'ятник. Він, може, не пам'ятник для всієї України, але він пам'ятник для наших міст. І дуже прикро іноді дивитися, як будівельники, не вміючи або не маючи змоги, і господарі не мають грошей на це, пів ліпнини одвалилося, що тепер робити, відновити чи збити? Беруть і збивають. І у нас дуже часто ми втрачаємо це, і, напевно, ми ніколи не зможемо відновити. Дуже яскравий приклад – це будинок
на вулиці Миру навпроти Римо-католицької церкви перший будинок Мукачівської ощадної каси. Uh-huh. Це кінець 19 століття. Там будинок вчителя, будинок русинів. От цей будинок виглядає на старовинних листівках. Ну, просто чудово. Сьогодні на нього подивишся, ну, вроді акуратно, все зроблено нормально, але нема того шарму, який був колись у цього будинку. І на завершенні хотілося б дізнатися, чи відкриваєте ви зараз для себе щось нове у Закарпатті? Чи є щось таке? Так, у нас є на базі нашого агентства діє такий самодіяльний клуб екскурсоводів, він ніде не зареєстрований, але вже 8 років збираються екскурсоводи з більш-менш чіткої періодичності, і ми виїжджаємо саме в пошуках таких місць. І ви знаєте, це не є якісь відкриття, от я не знав зовсім про це, але а тепер узнав. Але це невеличке відкриття. От ми їздили останній раз, ми їздили в Виноградово і подивилися на цей шикарний млин в селі. Зараз згадаю. Ми подивилися на розписи Бокшая в одній з церков. Ми хочемо поїхати в Рахів. До речі, кажуть, що відновлюються дуже Рахів. А Тячів? А Тячів, центр Тячева. Побачили центр Тячева, і я просто був приємно здивований. До речі, там стоять пам'ятники всіх епох. Адже не можна викреслити якусь епоху з нашої історії. Всі ці епохи вони були в нашій історії. І тому от в Тячеві вони порішали це питання дуже, дуже класно. У них пам'ятники всіх епох, всім возлагають квіти під час свят, не ділячи цих людей, які захищали різні країни по категоріям. Це правильні жителі Закарпаття, а це зовсім неправильно. Ну і класно. Це дуже круто. Так, дякуємо, що завітали до нас. Наостанок, що побажаєте нашим краянам? Нашим краянам я бажаю, перше, пишатися своїм краєм. Ми можемо, ми не є провінція Києва, ми є центр Європи. Наші закарпатці можуть впевнено їздити по світу і казати «я з Закарпаття». Друге, для того, щоб пишатися Закарпаттям, треба мати основу, чим пишатися. І треба їздити по Закарпаттю і дивитися на наші чудові пам'ятники, як це називається, да? Та історичні місця. Я вважаю, що починати пишатися треба з малечку, і батькам треба, дітям прививати гордість за наш край, а для цього треба бачити наші пам'ятники. Я вважаю вам більше відпочивати і їздити по пам'ятним містам Закарпаття і всього світу. Гарно, дякуємо вам. Дякую. Нагадуємо, сьогодні в гостях у нас був Ігор Чернов, власник туристичної агенції та екскурсовод. Говорили ми про пам'ятні та історичні місця Мукачева, ну і Закарпаття, зокрема. Дякуємо за увагу, ну а ми будемо рухатися далі. Буквально через 30 хвилин ми повернемося, тому не перемикайте.